Євген Мефьодов, який обвинувачується у злочинах проти державності й організації масових заворушень, проведе ще 60 діб у СІЗО. Таке рішення ухвалив Приморський суд, до якого нещодавно передали справу Мефьодова та Довженкова. Сам обвинувачений каже, що його знову виправдають, але процес затягують до результатів апеляції у справі 2 травня. Будут затягивать всеми путями, пока Николаевская апелляция не отменит решение по делу Крома. А не будет все, давай идем. Да, конечно. Також стало відомо, що 13 листопада аналогічне рішення Приморський суд ухвалив стосовно іншого фігуранта справи Сергія Довженкова. Термін тримання під вартою обвинувачених спливає вже на початку наступного року.